Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Учора був насправді історичний день, коли президент Сполучених Штатів Америки підписав закон про ленд-ліз. Насправді це є вдруге в історії. Вперше це було у 1941 року, тоді ще з президентом Рузвельтом. І допомога була для Великої Британії, для країни СРСР і Франції, зокрема. Ну а тепер для України. Ми насправді відшукали експерта, який знає про це значно більше. На скайп-зв'язку зі студією 12-го каналу маємо голову громади Громадської ліги Україна-НАТО Сергій Джердж з нами на зв'язку скайпом із Києва. Пане Сергію, вітання вам з Волині. Добрий день, дякую за запрошення. Пане Сергію, насправді, наскільки це історично важливий момент, який трапився учора, і ми маємо нарешті підписаний закон про ленд-ліз? Ви знаєте, сама ця ідея ленд-лізу і те, що він був підписаний, тут два важливі компоненти. Перший – це, звичайно, практичний, тому що йдеться про те, що буде ціла система по наданню Україні допомоги. Це і зброя, і технічні засоби, транспортні засоби. Тобто все, що стосується посилення Збройних сил України. Причому тут це не буде виглядати так, як було до цього, скажімо, коли Україна просить якусь зброю, їй відмовляють там, або дають із запізненням, або довго розглядають це питання. І за ще раз потрібно піднімати ту чи іншу систему, яка нам необхідна для ЗСУ. А цей закон ставить умови і для ситуації в Сполучених Штатах такі, що зброя, яка необхідна для укріплення ЗСУ, буде надаватись нам американськими виробниками або з армійських складів саме за рішенням військових, які будуть вникати в ситуацію, що потрібно Україні, і будуть теж нам в цьому аспекті допомагати. Тобто технічно це значно спрощує надання допомоги. А другий момент – це символічний, такий пов'язаний з історією, тому що саме попередній ленд-ліз – це була підтримка антигітлерівської коаліції. Сьогодні це підтримка антипутінської, антикремлівської коаліції. Тому в якійсь мірі зрозуміло, що ленд-ліз тоді працював на країни, які захищались від агресії, від нацистів. А сьогодні, сьогоднішній ленд-ліз допомагає Україні як демократія, яка захищається від авторитаризму. І це таким чином ще раз підкреслює, що Путін грає роль Гітлера, і російська сьогоднішня дійсність – це відображення в чомусь нацистського минулого, яке було під час Другої світової війни в Німеччині. Звичайно, американці могли дати назву іншу цьому документу, але саме те, що його назвали ленд-ліз, це саме підкреслення цих поляризацій цих речей. Пане Сергію, я так розумію, що ми тепер можемо розраховувати не тільки на стінгери і джавеліни, але також на танки Абрамси, а також на винищувачі, правильно? Тобто я можу собі уявити, що ми можемо розраховувати і на системи ППО значно сильніші, ніж С-300, які нам нещодавно давали. Тобто це є зовсім новітня і сучасна зброя не того радянського зразка, який ще нині є на території нашої України, на якому нині воюють наші Збройні Сили, правильно? Я цілком з вами погоджуюсь, ми сподіваємось на це. Справа в тому, що в даному випадку ми не самі в цій боротьбі з російською агресією, а ми разом з іншими країнами, разом з цими 43 країнами, які в Рамштайні були представлені на рівні міністрів оборони, які приймали спільне рішення протидіяти Росії. І разом, звичайно, з цією програмою «Ленд-ліз», де американці зацікавлені, щоб українська сторона перемогла. А щоб українська сторона перемогла і відкинула ворога геть із наших територій, потрібна всебічна якісна техніка. І якщо американська сторона теж прийме рішення, що для нас потрібні і танки «Абрамс», і якісь додаткові засоби, винищувачі, як ви назвали, то, звичайно, вони можуть прийняти це рішення і це питання вирішити.
Щоб ми всі правильно зрозуміли, і я так розумію, теж експерти зараз ставлять відповіді на ці запитання, дають, це безкоштовно в оренду, чи техніку прийдеться повертати? Як це? Техніку нам надають без оплати сьогодні, в тому об'ємі, в якому потрібно, про оплату не йдеться, тому що оплату для американських виробників гарантує уряд Сполучених Штатів, який має гроші і який цю оплату здійснить. Україна буде розраховувати за цю зброю після війни і після перемоги. Це перше. Друге, потрібно буде повертати ту зброю, яка не була використана під час бойових дій, яка не була втрачена, скажімо, та зброя, яка буде використана чи яка буде пошкоджена під час бойових дій, за неї виплачувати кошти і повертати її не потрібно буде. Ви знаєте, от, пане Сергію, я вас запитаю, я впевнена, що ви знаєте історію повернення ленд-лізу Британією і Радянським Союзом. Там була дуже величезна різниця, як повертали кошти, тому що насправді ж потім перетворилася все в холодну війну і затягнулися ці виплати. Що тут можете сказати про от виплату в порів перший ленд-ліз, який був в 41-му підписаний? Ну так, Британія за це розрахувалася, Радянський Союз не ну, йшлося про те, що це буде розрахунок після закінчення війни, і так воно було. Зрозуміло, що Радянський Союз був розвалений після війни і малоефективний в економічному плані, тому американці давали відстрочку цих виплат, після цього була холодна війна. Зрештою, в кінці кінців Росія повністю розрахувала за ленд-ліз лише в 2006 році. Причому американці зменшували цю суму, тому що вона становила там якісь гігантські цифри в мільярдах доларів. В кінці кінців зійшлися на тому, щоб Радянський Союз повернув 700 мільйонів доларів. І Радянський Союз як держава не встиг це зробити, вже Російська Федерація поверталася аж в 2006 році. Ну і зараз про цифри. Називають таку цифру, як перший транш, як ви сказали, дійсно, за що буде розраховуватися влада Америки, це 33 мільярди доларів. От саме будуть такими перші кошти, які закладені на фінансування цієї програми. Я так розумію, що це і є якраз ця перша сума, якою покриють витрати на зброю, яка піде до України. Чи далі кошти будуть теж передбачені, як ви вважаєте? Ну, ми бачимо, що кожного разу американці, надаючи допомогу, приймають якісь рішення про інші транші, про інші суми. Причому частково це ж іде для підтримки фінансової системи України, частково в економіку і, звичайно ж, на підтримку Збройних сил України. Я думаю, що з цих коштів буде оплачуватися ленд-ліз, перші поставки. Причому американці говорили, що це не обов'язково повинна бути американська зброя, це може бути і європейська зброя, на яку вони виділять кошти і в рамках цього ленд-лізу поставлять Україні. Тому сподіваємося на швидке вирішення цих питань, тому що Збройні сили потребують допомоги. Правильно ви кажете, з приводу європейської зброї, яка є зараз зосереджена на європейських базах, і навіть якщо її буде недостатньо, є такий момент, що її можуть навіть закупити у країнах третього світу. Тобто це теж можливо. Що буде поблизу в наявності? Так приблизно це виглядає, правильно? Звичайно, для оперативності, для того, щоб Україні поставити якнайшвидше те чи інше обладнання, техніку, озброєння, то це буде так і зроблено. В тому числі ми знаємо, що на території Німеччини, наприклад, є американські склади військові, з яких теж може бути надана техніка, яка вже готова, яка, так би мовити, вже в Європі, і це може бути вирішено досить оперативно. Але окрім того, що це буде техніка, яка підсилить наше небо, нашу артилерію і не тільки, це можуть бути, я наскільки розумію, і матеріали для того, щоб будувати на території України своє власне матеріально-технічне будівництво з виготовлення зброї. Я так розумію, що це можуть бути найрізноманітніші, можливо, навіть матеріали як паливно-мастильні, так і метал, який був постачався в період першого ленд-лізу, так і продукти харчування, одяг і все решта. Ну так, саме в період першого ленд-лізу це був надзвичайно широкий спектр, і, зокрема,
продукти харчування, їжа відігравала не останню роль, бо тому що тоді був голод фактично по Радянському Союзі. Сьогодні для України, можливо, продукти харчування не є наскільки необхідними, але що стосується обладнання, витратних матеріалів якихось, то це є, це потрібно. Військово-промисловий комплекс України потужний, але враховуючи те, що певні зв'язки порушені і морські порти не працюють, і частина території окупована, то можливо тут американці теж будуть сприяти тому, щоб ВПК України, військово-промисловий комплекс наш працював активно і надавав все те, що потрібно для оборони. Знову ж таки, в проєкті або в самому документі закону прописані поки що тільки ось тривалість ленд-лізу із 22 по 23 рік. Як, можливо, історично це було за період тривалості Другої світової війни? Він з кожного року доповнювався і укладався, поки тривала війна? Чи він так і був передбачений з 41 по 45 рік? І як буде в цьому варіанті, якщо, не дай Боже, війна не завершиться 23-го року? Ось як ви вважаєте? Спочатку ленд-ліз був американцями підписаний на рік, але пройшов рік і було зрозуміло, що війна в повному розгарі в Європі, і фактично ті країни, яким США допомагала, вони потребують допомоги і надалі. І потім президентом США був підписаний документ, який продовжував ленд-ліз на наступні роки. Я думаю, що щодо України, як ця допомога буде тривати стільки, скільки потрібно, я так думаю. Ну, бажано, звичайно, щоб вона зробила свою роль, і ми потім жили мирно, спокійно в рамках території нашої держави, розбудовували свою економіку і не потребували більше такої саме військової допомоги, а співпрацювали із США, з європейськими країнами по інвестиціях вже в мирний сектор економіки. Хоча відомо, що ленд-ліз передбачає і матеріали на відбудову. Тобто я собі, знаєте, так тішуся, що нам допоможуть і відбудувати наші втрачені міста. Але знову ж таки, є ще зворотній бік медалі. Усе віддати нам не можуть зі своїх військових баз. Тобто я так розумію, що ділитися будуть тим, чим можуть, як то кажуть, не спустошуючи свій оборонний комплекс. Тому що Джо Байден поїхав на виробництво джавелінів, і ми знаємо, що насправді ж дуже багато їх відправили в Україну. Тобто вони мусять прискорити виробництво в себе на території, щоб поділитися з нами, не виснажуючи свою оборонну активність. Правильно я так розумію? Ну, саме так. Дійсно, тут вони, допомагаючи нам, теж повинні дбати за якісь резерви свої, це по-перше. По-друге, ви знаєте, навіть і в джавелінах є певні генерації. Була перша генерація цих протитанкових ракет, потім друга, вони постійно удосконалюються, тому це, що випускається сьогодні, то це, ну, якби вже більш така просунута версія, ніж те, що була. Але в будь-якому випадку це продукт кінцевий, який і був випущений, він якісний і дає свої результати. І ми вдячні тим країнам, які з нами поділились своїми запасами оперативно. Це балтійські країни, які мають не таку потужну армію, не такі великі об'єми військової амуніції, але вони з нами поділились, тому що вони нас підтримують, вони розуміють наш стан як ніхто. І на відміну від деяких там великих, багатих країн Європи, діяли оперативно, тому ми вдячні балтійським країнам за цю допомогу. Ви знаєте, я навіть вам доповню, що скільки машин із Литви приїхали до нас сюди навіть на Волині, аби підкріпити наші Збройні Сили і місцевих військових, які є тут, і теж за що їм дуже сильно вдячні. Наскільки часу, ви знаєте, навіть так запитаю, скільки часу потрібно, щоб підготувати наших військових, для того, щоб вони могли перекваліфікуватися, працювати, захищати Україну вже на зброї країн НАТО? Що тут скажете? Ну, ви знаєте, наші люди високого освічення, ми всі закінчували школу, у багатьох є якась освіта вже після шкільна,
І це говорить про те, що так, такі ну, люди більше адаптовані до складних речей. Тому що стосується живелінів, я знаю, що за 2-3 дні солдати повністю опановують цю техніку і можуть її застосовувати. Тим більше ті військовослужбовці, які дотичні до цієї роботи були і згідно своєї служби, тобто до протитанкових ракетних комплексів, тому що є й українські аналоги Стугна там та інші. Ті військовослужбовці, які дотичні, для них це взагалі досить швидко відбувається адаптація. Просто ми готуємо і велику кількість людей, які раніше не володілися цими типом зброї, ні українським, ніяким. Тому що ми знаємо, в армію йдуть і айтішники, і скульптори, і письменники, і журналісти. І лікарі, і вчителі, тому всім приходиться вивчати якісь нові військові професії. Я знаю, що досить швидко цією технікою опановується. Скажімо, більш складні системи, про які ми з вами говорили, це і гаубиці 155 міліметрів калібру. Вони, звичайно, потребують обслуговування вже певним розрахунком військовим, який ну, повинен пройти якийсь вишкіл. Як правило, це все-таки займаються ті військовослужбовці, які служили в артилерії українській, і для них це значно простіше досягти цих знань, щоб професійно користуватись даною технікою. Ви знаєте, насправді хід війни в період першого ленд-лізу, який був наданий Британії і Радянському Союзу, повернувся. Ми навіть знаємо так героя Покришкіна, який літав, як виявляється, на винищувачі, який був наданий ленд-лізом від Сполучених Штатів Америки. Як ми можемо спрогнозувати, що зараз повернеться повністю хід і наших контратак, наших Збройних сил України? І наскільки це лякає Росію, знову ж таки, підписання цього закону і можливість нової зброї на нашому фронті? Ну, власне, Росію лякає неминучість поразки. І я думаю, їхні генерали та й сам Путін в перспективі розуміє, що саме так воно і буде. Інша справа, що якби є таке бажання чіплятись за українську територію і намагатись утримати якісь позиції або там ще десь просунутись, завдавати шкоди. Ну, ви знаєте, у них же виходить з Збройними силами України воювати не дуже виходить. Тому вони більше воюють із цивільними. Бомбардують міста, будинки, школи, розвалюють заклади культури. Тому це в них виходить чудово. Але потрібно давати опір цьому. Я думаю, що можливо в Збройних силах і з одного боку йде така система накопичення цієї нової зброї, підготовка, адаптація, як її застосовувати, як краще її застосовувати. З іншого боку, тримаючи оборону, ми ніби бачимо безліч цих атак, які ворог здійснює. Вони хочуть щось змінити, посунути лінію фронту, їм це не вдається. Але провівши там 5, 10, 15 атак, вони від цього втрачають людей, втрачають ініціативу, втрачають ресурси, зусили. І я думаю, що настане той момент, де українська армія буде контратакувати і, можливо, навіть по всій лінії фронту відсуне ворогів геть за межі нашої країни. І нам у цьому, погодьтеся, допоможе якраз їхня артилерія, я маю на увазі Сполучених Штатів Америки, і не тільки, яка підсилить і дальність самого влучання, і потужність. Тому що саме про артилерію багато говорить військових експертів, що нам її потрібно підсилити. Я надіюся, що наші військові дадуть, як то кажуть, вже завдання на поставку саме цієї зброї. Правда, нам її не вистачає. Ну, це таке мій висновок з того, що я чую. Ну, я з вами погоджуюсь, тут як каші маслом не спортиш, і наші війська не стануть слабшими від того, що буде більше гаубиць далекобійних і американських, і
виробництва інших країн, які нам надають. Тому що сучасна війна – це війна от артилерії, мінометних обстрілів, і, в принципі, від цього більше всього гинуть солдат, тому що немає вже таких лобових атак із великою кількістю людей, але ось такі обстріли, вони якби більше забирають життя і наших військових. Я б говорив так, що ми не повинні недооцінювати російську армію, яка називає себе другою в світі. Ми вбили певну кількість генералів російських, але там ще є 1000 генералів російської армії. Я думаю, вони знайдуть заміну. Але українська армія все-таки сильніша, тому що у нас більша мотивація. У нас артилерійська школа в Радянському Союзі була найкраща в Україні. І я думаю, що маючи зброю, яка б'є на далеку відстань, ми врятуємо більше життів українських солдат і таким чином виконаємо ті завдання, які ставлять військові України перед собою. Але разом з тим, якщо і російська сторона зрозуміє, що ми маємо таку потужну зброю, вони будуть швидше відступати, здаватись в полон, і це якби прискорить закінчення війни. Я сподіваюся на це. Я теж, до речі, сподіваюся, що, дай Бог, все буде гаразд, але мушу допитати. Ленд-ліз не передбачає постачань зброї масового ураження, також будь-якої забороненої зброї Женевською конвенцією. Те, що використовують росіяни, це є фосфорні боєприпаси, це є хімічна зброя. Чи можуть бути тут навпаки провокації? Тому що, ось, наприклад, повідомляється, на 11 травня готують використання хімічної атаки на території Азовсталі. Тобто є все ж таки порушення будь-яких норм ведення війни з боку Росії з застосуванням хімічних боєприпасів. Ленд-ліз такої зброї не передбачає. Як тут може це бути? Ну так, в принципі ж всі сподіваються на якийсь гуманний, якщо можна до війни застосовувати це слово, спосіб ведення війни відповідно якимось правилам міжнародним, які існують. Застосування хімічної, біологічної, ядерної зброї – це, власне, є порушенням цих правил війни. Але якщо росіяни їх застосують, то тут уже без ленд-лізу були, в принципі, відповідні заяви з боку Сполучених Штатів, що відповідь не забереться. З іншого боку, теж була ініціатива конгресменів, які внесли законопроект, який передбачає залучення американських військових на території України, якщо ворог, в даному випадку Російська Федерація, буде застосовувати хімічну, біологічну чи ядерну зброю. Тобто в будь-якому випадку Росії виграти не дадуть. Тобто таким чином цей закон, він більше пересторога Росії, що б вони не робили, нічого в них не вийде. Тому, якщо вони будуть застосовувати, наприклад, хімічну зброю, то, відповідно, буде відповідна відповідь з боку України. І в цьому плані Сполучені Штати, сподіваємось, теж нам будуть сприяти. Ви знаєте, ще маю одне запитання. Як ви думаєте, чи всі країни-члени НАТО мають підтримати ось цей закон про ленд-ліз? Чому я це питаю? Про Угорщину, яка, ну просто, вони не то, що не хочуть нам поки що сприяти і допомогою завезення будь-чого через свої кордони. Чи можуть бути ті країни, які будуть взагалі стояти осторонь? Я маю саме зараз на увазі країни-члени НАТО. Чи вони зобов'язані сприяти вже після підписання цього закону? Ні, це закон чисто американський, він стосується Сполучених Штатів Америки і цим обмежується. Тобто ніякої підтримки з боку там інших країн це не потребує. Сполучені Штати в змозі самі вирішити ці питання, які вони ставлять перед собою в рамках цього закону. Інша справа, що ті рішення, які приймає НАТО як інституція, тут уже є країни, які блокують нам це, зокрема Угорщина. І навіть тим фактом, що вона відмовилась пропускати через свою територію ту військово-технічну допомогу, яку нам надають інші країни. Ну, це ганебно, мені здається. От. Але історія розсудить. Я думаю, що
виною цьому певні якісь корупційні зв'язки Орбана і Путіна, і вплив російського ФСБ на угорську сучасну політику. Ну, але це вже справа якби угорських спецслужб і спецслужб європейських з тим, щоб вияснити причину такої любові незрозумілої Угорщини до Росії. І, пане Сергію, на сам кінець, ви знаєте, нас усіх лякали провокаціями, зокрема, на території Західної України 8-9 числа. Знову ж таки, якщо ми собі розуміємо, що ми межуємо з багатьма європейськими країнами, я маю на увазі територію всієї Західної України, чи можуть бути провокації з боку Росії, а вони підсилили на Криму кількість ракет «Калібр», і з боку Білорусі, через те, що буде йти озброєння. І ми розуміємо, що інфраструктурні об'єкти потрапляють якраз саме, знаєте, таким прицільним для них мішенню є. Це і залізниця, і все інше. Як ви вважаєте, чи можуть бути провокації і посилення їх навпаки після підписання закону про ленд-ліз? Ну, я думаю, що так. Росія, ну, в будь-якому випадку розуміє, що з ленд-лізом чи без ленд-лізу нам допомагають. Якимсь чином ця зброя, ця допомога попадає на територію України, слава Богу. І те, що від Росії можна чекати будь-чого, то звичайно, тому що Росія воює з усією країною. І як показало те, що вони застосували більше 1900 балістичних ракет і крилатих ракет проти України. Фактично в кожну область прилітає такі російські ракети, які націлені на інфраструктуру частіше, але частіше просто вони бомблять і міста мирні з тим, щоб визвати певну дестабілізацію, розруху якусь і досягти там якоїсь своєї переваги. Тому з Росією воює весь український народ, все українське суспільство. І всім нам ми всі повинні бути пильними, уважними і згуртованими. І саме головне – працювати по лінії допомоги нашій державі перемогти у цій війні. Такими словами завершуємо наш ефір. Пане Сергію, я вам дякую. Дякую, що знайшли час для включення. І нагадаю, що з нами на прямому скайп-зв'язку був голова громадської ліги Україна-НАТО Сергій Джерч, який розповів нам більше про історичний момент з ленд-лізом, який був підписаний учора президентом Америки Джордж Байденом. Дякую всім глядачам по той бік екрану, що були з 12-м каналом. Ми їх завжди інформуємо вас про найоперативніше, актуальніше. Скоро буде перемога. Усі, як завершував наш спікер, чекаємо її вже невдовзі. Ну, а ленд-ліз нам у цьому допоможе.